Доброго ранку, в студії Оксана Туз. Північні райони Рівненщини не страждають від незаконного видобутку бурштину. Про це у Вінниці заявив президент Петро Порошенко, відповідаючи на запитання журналістки. За словами гаранта, якщо ви поїдете на Рівненщину і спитаєте людей, які там працюють, вони всі будуть захищати своє право добувати бурштин. При цьому Петро Порошенко назвав відповідальних за незаконний видобуток сонячного каменю. Під час учасників останнього відвідування на Рівненщину, я ще раз нагадаю і прокуратурі, і СБУ, і Нацполіції, що це їх зона відповідальності. І не треба кивати на будь-яке там законодавче врегулювання і все. У нас на сьогоднішній день є абсолютно чітка модель, як це зробити. Впевнений в тому, що це буде також одна із перших зон відповідальності уряду, поліції, яка має за це відповідати. І я дам відповідь на доручення голови обласної державної комітети. Школярі влаштували у Рівному благодійний ярмарок. За прилавками на Майдані Незалежності вони торгували великодніми прикрасами і солодощами. Частину з них юні учасники ярмарку виготовили власноруч. Їм допомагали батьки та вчителі. Таким чином діти збирали кошти на лікування 3 своїх однолітків. За словами співорганізаторки Людмили Грекул, захід зібрав 400 учасників – митців, кухарів та крамарів. Це представники усіх шкіл міста. Під час ярмарку зібрали та поділили порівну між 3 учнями 137 тисяч гривень. З 20-ї школи Семикон Пенко Анастасія, з 25-ї Лебідь Юлія та з 18-ї школи Казін Михайло. Діти, які потребують дійсно допомоги, тому що потрібно дороговартісне лікування. Настя, моя однокласниця, вчиться зі мною разом в 9-му класі, має рідкісне захворювання хребта і треба термінові великі гроші на операцію, яку проводять в Харкові. Зараз всією школою ми зібралися, взяли солодощі, сувеніри. За короткий термін часу ми зібрали необхідне і зараз продаємо це все, щоб зібрати гроші. Я вже була, попередня була ярмарка, і мені дуже сподобалося, дещо купила. І рахую, що це дуже хороше таке, ну, починання, напевно, бо раніше цього не було, тому що і дітям це цікаво, і нам цікаво. Підозрюваного у вбивстві 2 людей взяли під варту. Учора у Рівненському міському суді обирали міру запобіжного заходу 25-річному чоловіку, якому інкримінують вбивство батька та бабусі. Нагадаємо, події розгорталися 3 квітня в селищі Володимирець. 53-річна жінка після роботи прийшла додому і виявила мертвими свого 57-річного чоловіка та його 81-річну матір. Правоохоронці встановили, що до злочину може бути причетний син та онук вбитих, який проживав разом з ними. За скоєне чоловіку загрожує довічне позбавлення волі. Як перетворити творче захоплення на бізнес? Цьому будуть вчити під час тижня креативного підприємництва, який пройде у Рівному з 22 по 28 квітня. Захід розділять на 3 умовних частини. Перша – це форум за участю доповідачів, приклад яких може надихнути тих, хто лише починає свою справу. Друга складова – це виставка, на якій представлять рівненських виробників. А під час третьої частини відбуватиметься навчання. Зокрема, як за допомогою цифрових технологій донести всім свою ідею. Усі приклади місцевих креативних підприємств будуть зібрані в один каталог. Подібний захід у Рівному відбудеться вже втретє. Його зініціювали платформа взаємодії «Простір», Агенція сталого розвитку міста та Університет водного господарства. У нас є гарні приклади в місті, на які ми можемо орієнтуватися. Це Юрко Журавель, який і музикант, і художник, і мультиплікатор, який, ну, захоплює молодь не тільки в Україні, а й в світі загалом. І таких прикладів хочеться більше. І це дуже гарний приклад для молодих людей. Наша задача – побороти страх і невпевненість людей, які вміють робити гарні речі. Повірити, дати можливість повірити підприємливим людям в себе, в тому, що якщо вони навіть почали робити щось своїми руками, приходьте до нас.
Сьогодні у християн східного обряду Страсна П'ятниця. Це найсумніший і найбільш строгий день Страсного тижня. Це єдиний день в році, коли не правиться служба Божа, є лише вечірня з винесенням плащаниці. Її виносять у другій половині дня. Наразі у мене все. Це були новини на UA Рівне. Наступний випуск дивіться менше, ніж за півгодини.